Доброго дня, шановні студенти. Для вас курс комп'ютерне проєктування. Я Левченко Олексій Вікторович, кандидат архітектури, доцент кафедри інформаційних технологій в архітектурі Київського національного університету будівництва і архітектури. В нашому поточному семестрі ми вивчаємо Archicad, натискаємо пуск, завантажуємо Archicad. Ви пам'ятаєте, що ми встановлювали та реєстрували ліцензійну версію Archicad, тому у вас в кожного повинен бути Graphisoft ID і відображатися інформація про користувача. Натискаємо новий проєкт, підтверджуємо те, що ми працюємо з учбовою версією ліцензійною, і у нас відкривається вікно створення нового проєкту. Тут йдеться про використання шаблону. Шаблон – файл, в якому знаходиться інформація про налаштування будь-яких елементів, інформація обрана до кожного елементу ізбраного. Профіль навколишнього середовища дозволяє створювати середовище адаптоване до вимог інструментів архітектора, інженера технічних комунікацій з будівлею або інженера-конструктора. Ми обираємо профіль архітектора Archicad 24 і натискаємо новий проєкт. В вікні створюється індивідуальний проєкт, додаються бібліотеки. Ми з вами в подальшому подивимося, як можливо створювати свої бібліотеки, і відкрилося вікно середовища програми Archicad. За замовченням, за шаблоном, у нас вже є 3 поверхи. Ліворуч у нас інструментальна панель, де зрозуміло підписано, і на піктограмках теж зрозуміло, що повинна створювати будь-яка піктограмка, тобто це стіни, колони, балки, перекриття і так далі. Вгорі рядок меню, натискаючи на в рядку допомога, ви бачите так само Graphisoft ID. Можна відкрити інструмент допомога, чи натиснувши Shift F1 допомога до окремого елементу. На вкладці руководства додаткова інформація в форматі PDF про Archicad, де ви можете прочитати, ознайомитися з будь-якими додатковими матеріалами та інструментами Archicad. В нашому середовищі під рядком меню рядок найчастіше використовуваних команд. Під ним рядок оперативних параметрів будь-якого інструменту, тобто ви, обираючи новий інструмент, бачите, що цей рядок автоматично змінюється. Завдяки цьому дуже швидко можна листати рядок з скролом та бачити, які додаткові інструменти, додаткові характеристики будь-якого інструменту є, не відкриваючи вікно налаштування цього інструменту. Тобто в цьому вікні параметри за замовченням криш вказані ті ж самі налаштування, які і в рядку оперативних параметрів. Що у нас ще є в нашому проєкті за замовченням при створенні нового проєкту? В нас є диспетчер нашого проєкту, який поділяється на декілька функцій. Функція самої карти проєкту, функція карта видів, тобто ми створюємо об'ємні елементи, але для друку, для формування креслень нам треба з кожного тривимірного елементу створити двовимірний вид для того, щоб розмістити на аркушах наших креслень. Також далі є книга макетів. Книги макетів в нас розміщені креслення. Можна обрати і побачити, що вже є якийсь шаблон, і вже наше середовище оптимізовано на те, щоб
будь-що ми накреслили, те, що ми накреслили, вже відображалося на аркушах. Також надалі розглянемо, як редагувати дані аркуші, як редагувати шаблон. І останнє – це набори іздателя. Формується певна ділянка вашого проєкту за вказаними параметрами і зберігається відповідно в форматах PDF, в форматах DVG або в форматі BIMX, тобто 3D-модель з всіма кресленнями, які додані до цієї 3D-моделі. Тобто дуже зручно, не треба друкувати, можна завантажити на будь-який пристрій модель BIMX, і ви будете мати і 3D-модель, і всі ваші креслення, які пов'язані з цією 3D-моделлю. Повертаємося до карти проєкту. Ми бачимо, що у нас є перший поверх. Також вже є фасади з кожної сторони. Внизу, якщо ми повернемося на план, це можна закрити вже. У нас є редагування виглядів, тобто зум, збільшення, вписати все, що зображено в нашому проєкті, в вікно редагування. Можливість орієнтації нашого проєкту, навіть якщо ви креслите, якийсь фрагмент може бути під певним кутом, ви можете виконати оберт вашого робочого простору і зручно креслити, ніби відбулася зміна вісі X і Y. Масштаби. За замовченням у нас стоїть 100-й масштаб. Масштаби у нас впливають на оформлення нашого елементу. Все, що ми створюємо в масштабі 1 до 1. Далі у нас йде комбінація шарів. Повну кількість шарів ви можете побачити, якщо зайдете в документ шари і модельні види. Кожен елемент налаштований таким чином, що він сам обирає певний шар. Комбінація шарів дозволяє вам фіксувати відображення певних елементів для комбінації на аркуші. Тобто для, наприклад, відображення місцевості вам не потрібна якась більша деталізація. Взагалі вам потрібні тільки стіни, тобто відключаються шари, які не потрібно відображати на певній комбінації шарів. Тут налаштовується можливість редагування шару, можливість відображення шару, як будуть відображатися елементи з штрихуванням повнотілі, чи будуть тільки в вигляді каркасу. Пріоритет перетину шарів, тобто за замовченням у всіх стоїть один і той самий пріоритет, назва шарів та розширена додаткова інформація до кожного шару. Натискаємо відміна, дивимося далі. Зараз у нас буде відображатися вся модель. Ця модель включає в елементах, таких як стіна, наприклад, зовнішню та внутрішнє опорядження відділку, тобто може бути без опорядження, може бути тільки ядро. Так як моделлю можуть користуватися інженери для розрахунку будівельних конструкцій, можна передбачити відображення тільки несучих елементів, тобто це буде цегла чи бетон, яка сприймає і передає навантаження на фундаменти чи на інші поверхи. Налаштування пера, тобто ваших маркерів, пензлів, у нас зараз стоїть архітектурний масштаб 100. Надалі ми подивимося, на що впливають пер'я. Проєкт плани, тобто вигляд на нашу ділянку, на відображення нашого робочого простору в плані. Наша робоча зона плану – це
1200 мм від позначки поточного поверху. І далі у нас йде графічна заміна. Також використовується для того, щоб спростити будову і відображення елементів, щоб ви не створювали декілька однакових зображень, не копіювали, а змінювали тільки налаштування, і у вас стіни будуть там будь-які елементи виглядати вже по-іншому, в залежності від налаштування, що ви хочете показати. План стелі, план ділянки і так далі. Далі такий цікавий інструмент, який з'явився ще в 15-й версії. Інструмент для реконструкції. На сьогоднішній день кількість об'єктів, яка будується, значно менша порівняно з тією кількістю об'єктів, на яких виконується реконструкція, якісь ремонти, тобто зміна планування якоїсь кімнати, квартири, будівлі дозволяє вам відобразити, які елементи будуть зноситися, демонтуватися, які будуть нові елементи, та за стадіями реконструкції цього об'єкту відображати певні креслення. Одиниці вимірювання у нас стоять ГОСТ, тобто в міліметрах, можуть бути архітектурні, задійні, для генплану та для перевірки більша точність налаштування одиниць вимірювання. І так, ми познайомилися з робочим простором Archicad і переходимо до того, що ми повинні відкрити будь-який збережений для нашої роботи проєкт чи ідею. Я завантажив, так як і ви, декілька зображень, і ми будемо намагатися створити відповідно до чиєїсь ідеї наш проєкт. Я виділяю файли з зображеннями і перетягую в робочий простір програми Archicad. Автоматично в мене виконалося копіювання. В поточному масштабі завантажилося 3D вид моєї будівлі, яку я буду проєктувати. Інструмент-указатель дозволяє при налаштуванні з таким магнітом клікати в будь-якій крапці, буде виділятися весь елемент. І так, в нас є перше зображення. Завантажилося тільки воно. Обираємо ще раз. Так, є. Перше зображення, перший поверх. Друге зображення, другий поверх. Та 3D вигляд. Ви бачите, що в нас є такі жирні стіни. Я сподіваюся, що автор цього проєкту розрахував відстані таким чином, щоб можна було виконати перекриття з залізобетонних плит перекриття. Якщо ні, ми будемо використовувати монолітне перекриття, наприклад. Є базовий геометричний розмір, будемо намагатися дотриматися цих розмірів і створити такий вигляд. Ми проєкт повинні трошки модифікувати для того, щоб визначити і ознайомитися з усіма елементами, які можуть бути використані вами в подальшому для роботи з програмою Archicad. І так, наш робочий простір окреслений видами, фасадами з кожного боку на нашу ділянку. В нас є позначка, це координата 00 нашого проєкту. Якщо ви підвели курсор, вам показується координата X, координата Y 0. Тобто це абсолютний початок будь-якого вашого проєкту, так як проєкти можуть бути пов'язані між собою, ви можете створювати окремі модулі для завантаження, тобто використовувати один проєкт
як комбайн для поєднання будь-яких елементів від вашої проєктної групи. Тобто кожен створює якусь свою ділянку проєкту, далі ви поєднуєте, тобто всі ці елементи повинні пов'язуватися з початковою системою координат. Для того, щоб нам створити нашу систему координат, ми можемо нашу систему проєкту, систему вісі. Ми пам'ятаємо, що вісі повинні проходити через несучі стіни. Це буде вісь 1, 2, 3, створимо 4, 5. І горизонтально, відповідно, вісь А, Б, можливо, В, Г, Д і так далі. Заходимо в конструювання, обираємо сітка координаційних вісій вашого проєкту, і у нас відкривається таке велике меню. Ставимо одразу галочки, загальний розмір і розмір між координаційними вісями. В параметрах розміру ви можете побачити, що у нас використовується шрифт Arial. Розмір нашого шрифта 2 мм. За DBN це найменший розмір шрифту для того, щоб підписувати будь-які креслення. Чому ми не використовуємо якісь креслярські там шрифти? Тому що друк на сьогоднішній день ваших проєктів є не обов'язковим, а в файлі PDF, якщо ви передаєте з якимось власним обраним шрифтом, він може спотворюватися, погано відкриватися, тобто бажано використовувати стандартні шрифти, які є в операційній системі Windows, для того, щоб на будь-якому комп'ютері ваш проєкт якісно відкривався і зберігалася вся інформація. Ми з вами казали, що у нас є тип побудови розмірів, це лінійний розмір між позначками. У нас є тип маркер, архітектурний маркер засічка. У нас відображається певним чином засічки. У нас відображається до базових крапок подовження лінії розмірів. І ось що таке перо для нашого маркера. Тобто ми маємо для засічки перо номер 65. В програмі інформативно розташовано таким чином, що кожен стовбець кожного кольору відповідає за певну функцію, за певний інструмент. В даному випадку анотація, тобто написи, позначення, які ви створюєте в проєкті, допомагають вам розуміти, що це є інформація до проєкту, а не якісь елементи креслення чи функціональні елементи. І для кожного номера є своя товщина пера. В даному випадку 0,4 мм. Якщо ми подивимося, що таке товщина пера 85, то 85 це 0,05 мм, це тонка лінія, також певного кольору, і незважаючи на те, що в нашому робочому просторі все буде кольорове, для друку можна буде в подальшому налаштувати, щоб всі кольори замінювалися на чорні або на сірі, тут вже в залежності, як кому подобається. Наш напис розмірного тексту над розмірною лінією. Колір напису у нас 0 мм. Подивимося, чи є помилка, чи буде відображатися. Розмір маркерів бажано поставити 1 мм, і відстань від базової крапки, що ви вимірюєте, 300 мм. За замовченням для всіх елементів можна поставити 100 мм. Також, якщо розмір не може бути розміщено в ділянці, є виносний маркер, автоматично будується лінія виноски, і деталізація вашого розміру вже буде на цій лінії виноски.
Звертаю вашу увагу, що ми обрали оброзмірювання для вісі. І для системи координаційних вісів у нас є певний шар. На цьому шарі розмір, осьові розміри, буде створено об'єкт оброзмірювання вісі, так як координаційні вісі і розміри повинні бути на будь-якому плані, а інші розміри можуть бути приховані, тобто нам не потрібно буде окремо приховувати якісь елементи. Далі натиснули ОК. Параметри можуть бути поєднані. Тепер, коли ми відкриваємо, у нас вже є ті самі параметри, як і в попередньому налаштуванні. Окей. Якщо в нас ми проєктуємо якийсь великий об'єкт, де в нас дуже багато елементів, ми можемо одразу прив'язати в перетині вісі колони чи будь-які елементи, можемо побудувати блоки вздовж вісі, це, як правило, балки, тобто вже створити систему координаційних вісей, що буде пов'язана з конструктивними елементами. Надалі налаштування вісі. Ми пам'ятаємо, що нам потрібно, щоб наші вісі не накладалися. За правилами оформлення архітектурно-проєктної робочої документації маркери, що визначають нам, де знаходяться вісі, ліворуч і внизу. Прив'язка, тобто лівий нижній кут, є перетином вісі 1 і вісі А. У вас встановлено, як відображаються маркери. І можете натиснути на параметри вісі. Ви бачите, що тут вже встановлено з шаблону штрих-пунктирний тип лінії. Колір цієї лінії 94. І ми бачимо, що це 0,05 мм певного кольору, тобто помаранчевого, для більш чіткого сприйняття головних елементів креслення. У нас є, де будуть відображатися системи координаційних вісій, і так як у нас малоповерхова будівля і система координаційних вісій буде одна на всю будівлю, ми можемо вказати, бажано вказати на всіх поверхах. Якщо ви проєктуєте якусь висотну будівлю, можливо, від певної позначки вашого проєкту у вас може змінюватися система координаційних вісій, чи вони будуть прихованими, тобто на весь об'єкт це одна система координаційних вісій, на свій поверх може бути інша система, тобто вони можуть якісь вісі бути приховані, тобто тут за налаштуванням вже можна вказати де і як. І також для наших елементів ми вказуємо, що нам простіше буде будувати, якщо ми будемо бачити систему координаційних вісій і в вікні 3D. Надалі зможемо приховати, за замовченням вказується певним кольором. Шар, в якому розміщуються вісі, елемент моделі координаційної вісі, за замовченням програма також вибрала. Натискаємо ОК, переходимо далі. Створювати вісі автоматично, і в нас є такі дві ділянки. В першій у нас йдуть горизонтальні вісі, в другій йдуть вертикальні вісі. Ну, наприклад, в нас є розмір, ми бачимо, що тут повинен стояти автомобіль, тобто приблизно це 20 метрів, тобто ми можемо вказати, що ширина нашого гаража, наприклад, 4 метри, тобто від вісі 1 до вісі 2 ми вказуємо 4 метри. Редагуємо. 4000 мм вказали. Надалі бачимо, що дещо схожий відстань між стінами, але тут можливо достатньо буде і меншого розміру. Тобто можемо вказати, наприклад, поки що 3 метра. 4,3 в нас вже 7. У нас ширина нашої будівлі 13,74 метра. Ну, будемо вважати, що це
14 метрів. 7 ми вже забрали. Наступний розмір вкажемо, наприклад, 6. І оцей от виступ для тераси, ну, нехай буде 1,5 метра. Якщо у вас не вистачає кількості вісей, номеру вісі порядкового, ви натискаєте на клавішу плюс і у вас йде дублювання попереднього розміру. Якщо є якийсь зайвий, натискаєте мінус, видаляється певна вісь. Тепер розташовуємо вісі за горизонталлю. Перша вісь у нас залишається, відстань, глибина також у нас регламентується, можемо сказати, що тут 1500 мм іде вісь. До наступної вісі ми можемо прив'язуватися, можемо не прив'язуватися. Незрозуміло тут наскільки, не будемо робити. Надалі глибина нашого гаражу, ми казали, щоб було приблизно 19-20 метрів. Нам треба створити розмір 5 метрів. Відступ зовнішньої стіни нам вже треба буде вказати. Також вказуємо 1500 мм. І закінчення, прив'язка колони, можливо, теж 1500. Коли ви створили параметри для координаційних вісів, ви можете натиснути ОК і розміщувати ваші об'єкти. Буває таке, що між вісями однакова відстань. Це такі будівлі, як промислові, торгові, де дуже багато колон, типовий крок колон, ферм, балок і так далі. Тоді ви натискаєте розподілення, вказуєте на кількість, яку відстань і на яку кількість вісі вам треба поділити цю загальну відстань. У нас цього нема, тому ми не використовуємо цю опцію. Ну і також у нас прямокутний об'єкт для проєктування в плані, можливо, буде в когось радіальний в подальшому, тобто є можливість створювати і радіальні вісі. Натиснули ОК. Є у нас система координат. Бачимо, що вона десь схожа. Підносимо до перетину, до початкової крапки системи координат. Скролом можемо наблизити наш фрагмент. Натискаємо лівою крапкою, один раз клік, а другий клік нам треба вказати направлення вісі Х. Ну, зрозуміло, що це кут 0, відстань можна вказати будь-яку. Програма запитає, що у нас ми створюємо систему вісі, яка відображається на всіх поверхах. Тобто у нас є поверхи, які зараз не активні, але на них ми створюємо такі самі об'єкти. Тобто тут нам треба погодитися для того, щоб на всіх поверхах була створена система координаційних вісей. І так, ми маємо вже таку систему. Вона у нас створена як один загальний об'єкт. Є у нас розміри. Програма автоматично підрахувала і розташувала розміри для будь-якої ділянки. Якщо нам в подальшому потрібно буде щось змінити, ми можемо завжди, у нас вийшло 14,5, ми можемо дещо вибрати, щось нам тут треба буде скоротити на пів метра. У нас є функція для тимчасового розгрупування наших об'єктів. Знаходиться вона редактор, групування. В
временно розгрупувати, тимчасово розгрупувати ваші об'єкти. Також ось вона в робочому просторі. І дивимося, що в даному випадку буде. Тепер, коли ми вибираємо будь-яку вісь, у нас обирається тільки одна вісь. Якщо ми обираємо в налаштуваннях вибору об'єктів всі об'єкти, які перетинаються, ми можемо вибрати першу раз клікнути праворуч, другий ліворуч. У нас обирається декілька осей. Підводимо до будь-якої ділянки, у нас підсвічується прив'язка до цієї об'єкта. Натискаємо ліву клавішу миші, у нас в контекстному меню показується, що це йде переміщення об'єктів. Ми переміщуємо ліворуч, у нас вказується відстань розстояння, і ми можемо написати на 500 мм. Натиснути Enter. У нас змінилася система координаційних осей. У нас автоматично перерахувалися розміри, бачите, не 6, а 5,5. І у нас автоматично перерахувався загальний розмір. Тобто система координаційних осей з розмірами вона пов'язана між собою і можна виконувати редагування в будь-який час. Між вісями А, Д в нас 9,5. Тут габарит більший, тобто на пів метра, бажано щось збільшити. Ми можемо також обрати дві вісі і так перемістити також на 500 мм. Натиснути Enter. 10. Хай буде поки 10. Далі подивимося. Ми відреагували на нашому плані вісі. Тепер, коли ми вимикаємо тимчасове розгрупування об'єктів, ми обираємо всі об'єкти разом, можемо зайти в конструювання, зайти в сітка вісей і побачити, що наші відреаговані графічно об'єкти вже змінилися і в панелі розмірів відстані між кожними вісями. Тобто ви можете створити, надалі розташувати, можете зайти редагувати, і буде графічно те, що ви створили, буде автоматично змінено на вашому кресленні. Підтверджуємо ОК і виходимо з даної операції. Наші фасади поки що нам не потрібні, я їх просто переміщу далі, щоб вони не заважали роботі з проєктом, і дивимося, що ми маємо далі. Далі у нас в проєкті може бути якась плита перекриття, може бути якісь стіни. У нас є вже означений контур наших стін, наприклад. Ми можемо взяти інструмент стіна. Надалі ми будемо модифікувати всі налаштування. Нам зараз треба, щоб шар, в якому розміщувалися елементи, був конструктив стіни несучі. І опція побудови полілінія за кожною новою крапкою. І так, ми можемо виконати будову наших зовнішніх стін, наприклад. Ми пам'ятаємо, що у нас є перетин наших вісей, це буде початок будови, і ви бачите, як змінюється курсор. Тобто перший був галочка, зараз у нас перехрестя. Перехрестя показується, що курсор знаходиться над об'єктами, які пересікаються. Тобто у нас поздовжня лінія, є об'єкт перетину, натиснули. Праворуч ведемо, бачимо, що у нас олівець не замальований, не заштрихований.
тобто він знаходиться на довільному просторі нашого креслення. Якщо він прив'язується до якогось базового елементу, на ньому з'являється рисочка. Якщо це якась кутова точка, окреслюється в даному випадку символ перпендикуляра, це чи символ замальованого лиця, коли є вузлова крапка характерна. В нас проходить ця стіна надалі до вісі 3, спускається до вісі А і проходить до вісі 5. І ми з вами казали, що ми не знаємо, наскільки нам треба підняти цю стінку, тобто цей фрагмент ми можемо відредагувати згодом. Поки що ми можемо казати, що ми прив'язалися до середини між позначками. Ця прив'язка у нас налаштовується точки слідкування між точками перетину елементів. Зараз у нас стоїть середина, може бути якась відстань, може бути якісь ділянки, є окреме налаштування, надалі побачимо. І ми використовуємо будову між крапками нашої ділянки. Використали, і другий клік, ми завершили будову нашої стіни. Ви бачите, що програма сама розпізнала, де і як у вас зміниться контур вашої стіни, і поєднала ваші об'єкти, тобто створила, ви створюєте лінії, вона сама створює ваш об'єкт. Йдемо далі. Обрали елемент, нічого не міняли. Починаємо будову. У нас є вже галочка, тобто це характерна крапка кута нашої стіни. В нас будова вверх, стіна окреслюється ліворуч від базової лінії. Можемо переключити відображення, з якого боку будувати. У нас наша глибина гаража. Надалі така ж сама відстань до основної будівлі. Ділянка нашої кімнати. Завершення нашої загальної кімнати. Донизу ми бачимо, що також підсвічується перетин нашого фрагменту. Можемо обрати до нього і закінчити будову, подивитися, що буде, коли в нас стіни будуть пересікатися. 1, 2. Тобто, незважаючи на те, що це одна стіна, це друга стіна, програма будує ось цю жирну синю базову лінію. Там, де базові лінії перетинаються, програма автоматично створює збіг ваших конструктивних елементів. Тобто ми створили ланцюжок для однієї стіни, такої стіни, яка складається з декількох поліліній, створили ланцюжок для іншої стіни, яка теж складається з декількох поліліній. Ми можемо їх поєднати, обравши Shift. Дві ділянки. Коли ви заходите в редактор, обираєте групування, обираєте згрупувати, то це у вас буде вже один такий суцільний об'єкт. Зовнішні стіни, за якими ви зможете редагувати будь-які фрагменти, чи один фрагмент, чи взагалі весь проєкт, цю конструкцію. Така нульова прив'язка зовнішніх стін використовується дуже-дуже нечасто. Найчастіше використовується прив'язка за центром несучого шару. Ви бачите, ми перемкнули прив'язку і всі стіни у нас змістилися
відповідно до центру несучого шару. Зараз ці стіни мають висоту 3 метра. В налаштуваннях можна побачити, до яких позначок прив'язуються ваші елементи, тобто від нуля, від рівня чистої підлоги до рівня чистої підлоги другого поверху у вас прив'язується стіна. Товщина матеріал цегла, товщина 300 мм такого бути не може. Якщо у вас несучий шар в один кирпич, тобто розмір 250 мм, якщо в півтора кирпича 380 мм, а коли у нас складка товстої стіни в 2 кирпича, використовується 510. Можемо вказати 380, натиснути ОК, і в нас стіни стали ще товстіше. І це виконується для будь-яких стін. Так, робимо швидке планування. Якщо ви натискаєте клавішу Alt, у вас з'являється такий інструмент піпетка, який дозволяє запозичити параметри будь-якого інструменту. Ви бачите, що ми запозичили стіну, ми не вводили параметри нові, ми запозичили параметри поточного налаштування стіни. Можемо сказати, що у нас за віссю повинна бути несуча стіна, яка також повинна бути протипожежною, тобто розділяти один фрагмент від іншого, 2 кліками позначили. В нас є стіна внутрішня, яка відділяє один простір від іншого, 2 кліками позначили. В нас є тут тамбур, тут, мабуть, топочна повинна бути, тобто ми можемо розділити. Ну, наприклад, наші перегородки будуть товщиною 120 мм. І ми бачимо, що тут десь посередині, тобто коли ми підводимо до нашого креслення, у нас вже є середина нашого елементу між крапками перетину. І в нас йде будова за середню лінію нашого об'єкту. Вказали об'єкт, знову таки ж прив'язався автоматично. І 2,5 квадрати. Ну, це можемо, наприклад, побудувати відстань 1200 мм. Донизу вкажемо, наприклад, 2 метра. І праворуч вкажемо до стіни. Якщо треба буде щось змістити, наприклад, прохід в нас повинен бути внизу менший чи більший, ми зможемо обрати взагалі нашу будову, це група, вказати, від якої крапки у нас є вже переміщення, і змістити на яку відстань. Тобто зараз між віссю стіною і іншою стіною 1495 мм. Тобто ми можемо змістити там на 250 мм і побачити, що у нас всі об'єкти разом переміщуються. Там, де в нас зайвий фрагмент, є функція обрізати будь-який фрагмент стіни. Також можна натиснути на клавішу Ctrl, і цей самий елемент буде активним. Ми підводимо до цієї ділянки фрагменту стіни, виконуємо один клік, і в нас фрагмент стіни підрізаний. Ось ви бачите стіну, ось ви бачите іншу стіну, яка
є групою стін, автоматично виконується підрізання елементів. Так, далі в нас повинна бути ще тут маленька гротка для того, щоб створити тамбур. Ми можемо її створити. Створимо десь від цієї ділянки до цієї ділянки. Надалі будемо редагувати якісь об'єкти за розмірами і побачимо, де була похибка чи накреслені невідповідні розміри з площинами, чи в нашій будові. Так, є ці елементи, відстань, сходова клітина у нас повинна бути 2,5 метра. У нас ширина маршу метр, відстань між одним маршем і другим повинна бути ще метр, тобто 2,200 можемо скласти. Можемо обрати будову, можемо одразу вказати, за якою поверхнею, підвести до перетину наших елементів і вказати, що на відстані 2200 мм у нас почнеться будова нашого елементу, який буде розділяти нашу сходову клітину від кухні. Як ми бачимо, там майже відстань повинна бути десь 1800 мм. Натискаємо Enter, ще раз натискаємо Enter, вже побудували наш фрагмент, цю ділянку стіни. За пропорціями, можливо, нам згодиться, якщо ні, ми відредагуємо в подальшому роботу над нашому проєкті. І так, ми з вами створили, так би мовити, заготовку для плану першого поверху. Якщо нам треба подовжити нашу стіну чи пристосувати колону, ми можемо редагувати цей об'єкт. Розміщуємо фрагмент стіни в куті між віссю за віссю 5 і віссю D. Натиснули Alt, завантажили налаштування поточного елементу. Вказали, що від цієї крапки в цьому напрямі відстань 1200 мм є у нас така ділянка. І до нашої вісі можемо подовжити нашу стіну. Але оскільки стіна має бути утеплена, цей фрагмент має бути утеплений з двох боків, то нам бажано перемістити, створити копію. Натиснули. Коли йде переміщення, якщо ви натискаєте клавішу Ctrl, у вас з'являється плюсик, тобто йде вже копіювання вашого об'єкту. Перемістили до вісі, натиснули ОК. І можемо подовжити цю стіну, яку ми окремо будемо модифікувати, до перетину з іншими елементами. Тобто, незважаючи на те, що в даному випадку перетинаються три стіни, якщо базові лінії стін перетинаються, то буде все гаразд, система буде правильно відображати ваші елементи і будуть правильно базуватися елементи. Оскільки в нас йде товщина 380 мм,
зовнішньої поверхні нашої стіни. Ми можемо бачити, наприклад, що 190 мм від вісі повинно відступати, тобто ми можемо посунути ці конструкції на 180 мм. Обрали конструкцію, обрали змінити розміщення, вказали направлення, вказали 190 мм, натиснули Enter. От тепер ніби у нас стіна проходить за вісю. В даному випадку вам треба відредагувати довжину стіни так, щоб вона мала перетин з базовими лініями інших стін. І так, бачимо такий план. Базову заготовку ми створили. Надалі будемо редагувати, можливо, збільшимо глибину цього приміщення, цієї секції. Взагалі виконуємо збереження файлу і в подальшому будемо виконувати вже будову іншого поверху. Для того, щоб побачити, що ми створили, натискаємо 3D вікно. Тут ви бачите координаційні вісі, ви також можете обирати. Ви можете обирати всі стіни. Клік правою кнопкою миші. Обираємо режим орбіта. І за режимом орбіта ми можемо переглянути, як виглядає наш об'єкт в 3D. І так само, як на плані ми виконували будову об'єктів, так само ми можемо і в 3D виконувати будову об'єктів, прив'язку до будь-якої ділянки об'єкту і так далі. Тобто у нас є об'єкт, в нього є базові крапки, і ми можемо виконувати будову. Така синя лінія у нас показує базову лінію стіни, тут також йдуть базові лінії стін. Тобто в подальшому ми можемо вже будувати на базі цих елементів нові елементи безпосередньо в 3D вікні. На сьогодні все. Створюємо таку заготовку кожен для свого проєкту і зберігаємо до наступних записів, зустрічей.